20-річний Микола Бондаренко до лав Національної гвардії України приєднався в 2021 році. Служив у військовій частині 3054. Із Дніпра на бойові завдання виїжджали на Донецький напрямок. Наприкінці лютого хлопець захворів двосторонньою пневмонією, тому його та ще двох бійців доправили до лікарні в Маріуполь. Однак вже на наступний день почалася повномасштабна війна. Через інтенсивні обстріли командування не змогло забрати хлопців. Згодом їх приєднали до іншої частини. Він сказав, що їх привезли на блокпост, на який іменно теж ж ніде нічого він не казав. Потім уже через пару часу він сказав, що їх привезли в військову частину. І потім вже був він на блокпосту, їх вернули назад, і він подзвонив Інні, дівчині. Він сказав, що він знаходиться на блокпосту в Маріуполі, дорога, яка веде на Дніпро. Останній раз на зв'язок Микола виходив 23 березня. Він надіслав повідомлення своїй дівчині Інні. Після цього від нього жодної звістки. Як раптом у квітні пролунав телефонний дзвінок. Мені сказали: «Ніколая, знаєте?» Я відповіла: «Можна фамілію, щоб я розуміла, за кого конкретно йде тема?» І він сказав його фамілію Бондаренко. Я сказала: «Знаю». Ми почали питати, що з ним, як він, де він. Мені сказали, що живий і здоровий. Ми спитали, де він знаходиться. Сказали, в Донецьку в гостях. Потім ми попросили з мамою моєю, щоб його почути. Він дуже тяжко розмовляв і дуже-дуже поганий був зв'язок. Він сказав: «Я живий, все добре». І на цьому зв'язок обірвався. З квітня дзвінків чи повідомлень від Миколи більше не надходило. Офіційно він вважається військовополоненим. Родина зверталася всюди – до командування Нацгвардії, в Червоний Хрест. Ходили на мітинги, шукали інших військових, котрі вийшли з полону. І одного разу з'явилася надія. Був один чоловік, і він надав інформацію, що він його бачив в Оленівці. Я йому скидала в телеграм-канал, є група волонтери з Оленівки, які самі вирішили допомогти людям, і я спілкувалася з визволеним волонтером. Він відповів, що він знаходився в Оленівці, що він його бачив. Однак де він зараз – невідомо. Жити в постійному очікуванні важко, каже родина. Втім, здаватися не збираються. Будуть і надалі шукати хлопця. Ми знаємо, що він живий, що повернеться. Наразі одна ціль, що він був вдома. Якщо не допоможе, то є така думка звертатися до офісу президента. Тому що нам кажуть: «Чекайте, чекайте». Скільки вже можна чекати? Скоро буде рік, як ми кожен день чекаємо. Тому важлива будь-яка інформація. Якщо ви десь бачили або чули про Миколу Бондаренко, рідні дуже просять повідомити. Контакти ви бачите на екрані. Ангеліна Машенцева, Дмитро Солодовнік. Новини 9 каналу.